У прямому ефірі програма «Особливе» про особливі події в Україні та світі. Мої вітання! Сьогодні 2 березня, другий день календарної весни. Саме з цим днем пов'язане життя таких знаних представників України, як військовий діяч, соратник Богдана Хмельницького, Данило Нечай, письменник Архип Тесленко і композитор та баяніст Володимир Зубицький. Саме цього дня 1943 року сталася Курюківська трагедія. Нацисти спалили 6700 жителів українського села Курюківки на Чернігівщині. За жахливим розміром під час Другої світової війни це спалення стало найбільш масовим знищенням населення у Європі. До списку 500 найбагатших людей планети потрапив єдиний український олігарх Рустам Ахметов. Він посів 483 місце з капіталом 3 мільярди 660 мільйонів доларів США. Ну а перше місце впевнено посідає американець Білл Гейтс – 85 мільярдів доларів. І про інші свіжі особливі події та факти у житті України і світу. На фронтовому Донбасі вчора російсько-окупаційні війська здійснили рекордну за останні дні кількість обстрілів позицій українських воїнів – 118. Обстрілювали наших з мінометів, танків і БТРів. При цьому наші втрати – один загиблий і 9 поранених. Вчора у Європарламенті вшанували пам'ять загиблих під час Української революції гідності та влаштували відповідний флешмоб. 1 березня акцизи на лікеро-горілчані вироби в Україні подорожчали на 25%. Міністр інфраструктури України Омельян заявив, що торік в Україні відремонтували лише 1% автошляхів від потреби. У Молдові затримано українського суддю хабарника Чауса, пійманого раніше на хабарі 150 тисяч доларів США. У Києві у травні на капітальний ремонт закриють міжнародний аеропорт «Жуляни». Відеослужба YouTube запровадила в США онлайн-телебачення з абонентною платою 25 доларів на місяць, яке демонструє програми 4 телеканалів. У Житомирі чоловік третій тиждень намагається знайти зниклу дружину Коханівську Яну 1989 року народження. 16 лютого увечері він провів її у розважальний нічний клуб «Майамі», де вона неофіційно працювала офіціанткою. І відтоді ні він, ні рідні її більше не бачили. У розважальному закладі, де, за словами чоловіка, його зникла дружина, мала певні проблеми, повідомили, що на вечірню зміну того дня вона не з'явилася. До розшуку вже долучилися правоохоронці. Прикмети Яни Коханівської – блондинка, короткопістрижена, середнього зросту, на вигляд 25-30 років, була одягнена у темно-синю куртку спортивного стилю, чорні брюки та чорні замшеві чобітки. Особлива прикмета – ззаду на шиї тату у вигляді напису «Ангел мой всегда со мной». Якщо вам щось відомо про місце знаходження дівчини, прохання повідомити рідним або у поліцію 102. Дома на жінку з нетерпінням чекає двоє її малолітніх дітей. Контактний телефон чоловіка Сергія – 068-818-91-53. Житомирський бронетанковий завод приступив до ремонту бойових машин піхоти БМП-3, ушкоджених на фронтовому Донбасі. І ще про особливе у житті нашого краю. Житомирський арбітражний суд заборонив олігарху Фірташу розробляти одне з найбільших у світі стримигородське іллімінітове родовище в Коростенському районі. Пійманого на хабарі голову Брусилівської райдержадміністрації Шишковського відсторонено від посади. У Житомирі земельна ділянка порозі вулиць Київської і Театральної, де хотіли будувати ще один супермаркет АТБ, перейшла у власність міської громади. Обласна державна адміністрація призначила провідним спортсменам краю 50 іменних стипендій. Керівництво обласної журналістської організації перебазувало свій офіс у Житомирський телецентр. Газета «Ехо» опублікувала унікальні поради. Як звичайна кольорова капуста з успіхом замінює для чоловіків віагру, а лазер лікує складні жіночі хвороби. Обласне суспільне телебачення готується до свого ювілею. Сьогодні відправило творчу групу на зйомки в Київ, де на каналах 1+1, Інтер та в інших центральних мас-медіа працюють наші колишні колеги Наталка Мосейчук, Ірина Антонович, Андрій Данилевич та інші журналісти. Триває також наш новий проєкт «Родове коріння».
про наших бабусь і дідусів. Дивимося черговий відгук. По маминій лінії, на жаль, я не бабусю, ні дідуся взагалі не знаю, ні долі їхньої, не бачила жодного разу. А стосовно бабусі і дідуся від по татової лінії, я знаю від тата те, що діда Івана репресували і назвали ворогом народу. І тоді, в ті часи, це були довоєнні часи, кінець 30-х, да, початок 40-х років, бабушка Марія мала на руках 6 дітей. Батько якось казав мені в серцях, що він не може простити своїй мамі за те, що вона відреклась від тата, коли його репресували і відіслали до Сибіру. Дід Іван там і помер. Баба Марія виховувала 6 дітей. На жаль, названий ім'ям діда молодший Іванко помер дуже рано. А 5 дітей дожили до... теж до, кожен до свого віку. І я пам'ятаю, бабуся жила останнім часом з нами. Я сьогодні маю нагоду, і немає, вона, мабуть, на небесах зараз мене бачить, перед нею вибачитись. Адже я була дуже вередливою онукою. Я частенько з бабусенькою сварилась. Я навіть піднімала голос, будучи малявкою. Тому я зараз хочу... Бусенька Марія, ви мене вибачте, адже дивлячись на те, яка нелегка доля у вас була, і ви саменька виховували своїх дітей, будучи з таким ярмом, як тоді, в ті роки, вона жінка ворога народу, ви мене пробачте. Тоді я малою цього не розуміла, наскільки вам важко було, і не розуміла тих ваших, скажімо, до мене, можливо, ай-яяїв, я сприймала їх як негативно, а ви хотіли, щоб з мене виросла людина. Я дякую вам зараз за те, що ви тоді були поряд і робили мені ці ай-яяї. Я є така, яка є. І наостанку цитата випуску від Тараса Шевченка. Ми продовжуємо нею нашу телевізійну Шевченкіану до дня його народження, який Україна і світ відзначать 9 березня. Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Не завидуй багатому». Не завидуй багатому, багатий не знає ні приязні, ні любові, і він все те наймає. Не завидуй могучому, бо той заставляє. Не завидуй і славному. Славний добре знає, що не його люди люблять, а ту тяжку славу, що він тяжкими сльозами вилив на забаву. А молоді як зберуться, та любо, та тихо, як у раї, а дивишся, ворушиться лихо. Не завидуй же нікому, дивись кругом себе, нема раю на всій землі, та нема й на небі. Це була програма «Особливе» про особливі події та факти. З вами була Інна Літовченко. Я бажаю вам лише приємних новин та цікавих подій у житті. На все добре!